20 хорових колективів зібралися у Вінниці, аби заспівати найвідомішу колядку у світі. В рамках фестивалю хорового мистецтва майже 1000 людей одночасно виконали «Щедрик», якому вже понад 100 років. Імпровізована акція відбулася до 140-ї річниці з дня народження автора Миколи Леонтовича. Композитор народився у Подільській губернії, сучасна Вінниччина. Над своїм найвідомішим твором Микола Леонтович працював майже усе своє життя. Вперше «Щедрик» виконали у Києві у 1916 році. Але всесвітня слава його твору прийшла саме після першого виконання хором «Кошиця» в Нью-Йорку, через 5 років після створення. Зараз це найпопулярніша різдвяна композиція у світі, відома також як «Carol of the Bells».